Другий турнір зі змішаних єдиноборств – видовищна боротьба титулованих спортсменів. Для проведення боїв організатори шукали відповідний зал. Варіантів було декілька, проте в кінцевому випадку підійшла сцена обласного театру – просторе місце з гарною акустикою. В порівнянні з минулорічним турніром на теперішніх змаганнях брати участь виявили бажання більше спортсменів. Буде більше боїв, ніж в першому був в Духподілі. Якщо в першому було 8 пар, тут буде більше пар. Я думаю, що вони будуть по видовищності нічим не будуть уступати попереднього турніру. Це будуть так само видовищні, класні бої. Знаю, що є багато людей, які просилися вже з Києва до нас в гості, приїдуть глядачі і приїдуть з Тернополя глядачі. Силу, витривалість та хорошу підготовку демонструватимуть не лише вихованці хмельницьких спортивних шкіл, а й гості з різних міст. На цьому турніру ми плануємо біля 15 пар професійних поєдинків. Серед них буде дві пари амати, це дітки будуть до 17 років, 16-17 років. Інші пари будуть 18+, і занесенням в Шердох. Щоб попасти на цей турнір, це спортсмен має бути як мінімум чемпіоном України із якогось виду спорту, там чи панкратіону, чи ММА, чи бойового самбо. Ну, тобто ті види спорту, які в собі об'єднують змішані бойові мистецтва, де є партер, де є ударна техніка, де є боротьба. Наймолодші гравці на ринзі – юнаки 16 та 17 років. Для їх участі у турнірі «Дух Поділля» дозвіл давали батьки. Серед тих, хто змагатиметься за перемогу – Олександр Сапіташ. Хлопець вже 5 років тренується у спортзалі та входить до складу збірної України з панкратіону. Вірить у перемогу та посилено тренується перед турніром. Кожний день, є такі дні по 2 рази в день. Субота навіть є, якщо я бачу, що я десь не допрацював за неділю, я йду ще в суботу. Буває навіть таке, що неділя вже там чисто сам якийсь крос для себе. Організатори обіцяють цікаве спортивне змагання та лише професійних супротивників, що вміють тримати удар. Змагання проходять у спеціальній клітці, що додасть особливого ентузіазму вболівальникам. Це представники професійних клубів з ММА. В них мають бути там відповідні там професійний рівень, тобто тут це не аматори, це професійні бої, це досить видовищно, але це з другої сторони для бійця, це ризик своїм здоров'ям. Відбудеться турнір в обласному театрі 8 березня. Переглянути трансляцію боїв можна буде і на нашому телеканалі. Тетяна Москальчук, Антон Чапалда, новини телеканал «Ексклюзив».